Сквер на вулиці Миру – місце людне, особливо під час навчального року, бо ж веде до одного з тернопільських університетів з однієї сторони, а іншою межує з парком Топільче. От доріжки і не витримали навантаження. Територія в аварійному стані знаходилась, великі вибоїни, вирви взагалі були. Але це було до того, як за нього взялись будівельники. Ще трохи, кажуть, і ям на цих пішохідних доріжках не знайдеш. Міняють все ґрунтовно. Повністю виконується замощення пішохідних доріжок і озеленення. Озеленення – це внесення родючого слою і посів газонних трав. Завершити планують до 20 серпня. На все витратять 930 тисяч гривень. Проте це лише перша черга робіт, яка охоплює половину скверу. Чи візьмуться за решту цьогоріч, залежить від грошей. Бо крім цього скверу в місті ремонти киплять. У планах – велика пішохідна доріжка від Орнави до вулиці Карпенка. Її облаштують до кінця року. Ремонт набережної Тернопільського ставу планують завершити до 10 серпня. А вже від середи, 31 липня, комунальники візьмуться за довгоочікувану реконструкцію двооркового залізничного моста поблизу так званого 6-го магазину. Ремонтуватимуть почергово, але водіям все ж доведеться об'їжджати це місце. Для цього, власне, і відремонтували заздалегідь вулиці Зарудкою, Галицьку та провулок Галицький.